Свою спортивну майстерність Анастасія Колотій вдосконалює чи не щодня. Перед тим, як перейти до основних вправ, розминається. Сьогодні хмельницька стрибунка тренується з особливою завзятістю, адже попереду важливий старт – Європейський юнацький олімпійський фестиваль. Останнім відбором на ці змагання був чемпіонат України, що відбувся в кінці червня у Кіровограді. Для того, щоб потрапити на чемпіонат світу, нормативу 6-10, за тим вирішувався і Європейський фестиваль. На жаль, норматив я не виконала, тому була досить засмучена. Але до мене підійшов представник резерву збірної України і пояснив мені, що мене відібрали. До складу національної збірної дівчина увійшла тому, що є лідером серед українських атлетів своєї вікової групи. Я займаю перший ступінь в рейтингу по своїй віковій категорії, та безпосередньо за мною наглядав старший тренер резерву. І він бачив мої невдалі, але хороші спроби. Тому мене вирішили взяти. Значущість європейського фестивалю важко переоцінити. За словами тренера Насті Вадима Крушинського, це своєрідні юнацькі олімпійські ігри. Та не лише на участь у цих змаганнях розраховували хмельничани. Ми навіть трошки розчаровані, тому що ми розраховували на два серйозні міжнародні старти. Нам трошки не вистачило фарту та везіння для того, щоб виконати норматив на чемпіонат світу юнацький у Колумбії, Калі. Поки на даний час задовольняємося трошки меншими, можна сказати, амбіціями. Але сподіваємося там реалізувати себе. Поки одна стрибунка готується, інша майже на старті. Ще одна вихованка Вадима Крушинського, Марина Бех, змагатиметься на молодіжному чемпіонаті Європи. Це свого роду моя основна бойова одиниця, Бех Марина. На даний час вона ось-ось вже, так сказати, на чемоданах сидить, вилітає на Талін, Естонія, де прийме участь у молодіжному чемпіонаті Європи. Також сподіваємося на гарний позитивний виступ. В принципі, все для того є. І результат по сезону, і гарна фізична форма перед стартом. Ярослава Іщенко, Віктор Кривий. Для інформаційного випуску.